Окей, власне, про довіру. Чому і для чого взагалі це піднімаємо? Та? Мабуть, ми не вперше і не перші, які про це говорять на цій планеті Земля. Та? Але ця хвиля і дійшла до нас, тому ми розуміємо, щоб створювати майбутнє в галузях навчання, бізнесу, взаємодії людей з людиною, та? Потрібно говорити про довіру перш за все. Тому що, власне, це є основою нашої взаємодії. А ми говоримо про якісь жести, які висловлюють довіру, та це пожимання руки, та ми говоримо це ж про обнімання. Але я скажу, як представник бізнесу, мабуть, та для нас є дуже важливо це слово в бізнесі, коли ти кажеш, що я це зроблю або ми це зробимо, тобі довіряють. І ти розумієш, що довіра – це, мабуть, не просто якийсь символ, та, а це теж певне зобов'язання, відповідальність. А власне, коли ми беремо на себе відповідальність, ми готові і знаходити ці рішення. Тобто ми про рішення. Та? Довіра – це і є рішення, позитивне рішення тих чи інших ситуацій в житті. І, власне, це біанале зараз для цього і буде створене, щоб ще раз актуалізувати і повідомити, і відобразити саму тему довіри, та? На різних щаблях. Там будуть мистецькі проекти, та? Там будуть практичні проекти. Особливо мені дуже цікаво практичний проєкт. В чому? Коли ми говоримо, це одна річ, але хочеться, щоб були дії, після яких буде певна зміна взаємодії. Там в котрий раз на наших зустрічах з нашими усіма потужними, класними людьми, які зараз причетні для цього, я обговорю питання безпеки. Воно дуже широкі, дуже великі, та? Але зараз ми говоримо про взаємодію навіть як звичайної людини і полісмена. І, власне, у нас є теж ідея цікавого проєкту, як показати цю взаємодію, як перевтілитись через спосіб емпатії, тому що саме в дизайні, в нашій професійній діяльності ми це використовуємо. Якби в їхній образ, та, і зрозуміти потреби і проблеми для того, щоб це не було однобоко, а цей діалог відбувся. Тобто довіра – це теж певний діалог, який ми проведемо практично, і після цього в нас будуть якісь певні кроки по удосконаленню тої системи взаємодії, безпеки і людини в такому контексті. Тому ми чекаємо, насправді, від людей, які є в Україні, можливо, за межами України, Львова, які подадуть цікаві проекти в мистецькому напрямку, подадуть в практичному напрямку, та, а в науковому, та, тому що так само про це теж говорити і високо потрібно, щоб зачіпати і високі якісь матерії. Ось, тому чекаємо. Так само для того, щоб це все відбулось, ми потребуємо вашої допомоги, вашої довіри. Це вкладення певне фінансове, та, яке допоможе нам створити це біанале довіри, яке буде незабаром. Тож слідкуйте за нами.